Автомобіль колишнього українського поліцейського Євгена Кузьміна, який перейшов на бік окупантів, вибухнув у тимчасово окупованому Енергодарі. Сталося це сьогодні вранці, повідомив Суспільному міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Попередньо цей автомобіль належав одному з місцевих, там заступник керівника поліції, окупантів він був, це місцевий мешканець, колаборант. За попередньою інформацією, він не вижив. Це подія відбулася в центрі міста. Постраждали також сусідні автівки, там по вікнах будинку вікон частково нема. Що стосується причин, то найбільш ймовірно, на мою думку, це ліквідація тих свідків злочинів, які окупанти саме роблять, і це такий буде урок тим колаборантам, які залишились, що ті протиправні діяння, які роблять колаборанти, і які роблять окупанти, і свідками, які стоять колаборанти, то все одно свідків ніхто не залишить.